Друзі, всім привіт! Зараз ви побачите довгоочікуване відео з імажинативної розкрипції. Це один з найголовніших методів схемотерапії. Сесію проводить Дар'я Лапшина. Приємного перегляду! Як відбувалася сама ситуація? Я приїхала до бабусі з дідусем. Це був якийсь, наприклад, суботній день, мабуть. Я просто приїхала до них в гості, і ми з бабусею щось на кухні там готували. І я мала піти в зал, де дідусь лежав на своєму знаменитому дивані і грав в шахи і відпочивав перед обідом. Він відпочивав до обіду, потім після обіду, потім перед вечерею. Я мала підійти до нього як окремий різновид пажа служанки і сповістити його про те, що обід готовий. Я заходжу, в цей зал. Це суперзвичайний день, суперзвичайний дідусь, суперзвичайний я. Я просто заходжу, нічого не підозрюю, підходжу до нього, він лежить на дивані. Я кажу, обід готовий. Він каже, підійди поближче трошки. Я підходжу трошки поближче. Він каже, ще трошки поближче підійди. Я підходжу ще трошки поближче. Він каже, в тебе вже був перший поцілунок? А в мене був перший поцілунок. Це був дуже приємний для мене досвід. В мене був Сережа, друганчик. В мене були друзі Надя і Сережа з першого під'їзду, я з другого. І ми ходили за дом цілуватись. Надя цілувалась зі своїм Толіком, а я з Сережею, тому що я кажу, Сереж, давай ми теж поцілуємося. І ми класно поцілувались, мені сподобалось. Я зрозуміла, як це робиться. Тобто в мене відбувся перший повноцінний позитивний досвід. І я думаю, що мені було приблизно 12 років. І І коли в мене дідусь це питає, я кажу ні. Не було першого досвіду. Того, що я думаю, що далі він мені скаже, і правильно, що не було, ти молодець, сексом займайся після 18, гарні онучки мають бути чемними і цнотливими, іди з Богом, дочір моя. І він мене похвалить за те, що в мене першого поцілунка не було. А я далі піду займатися своїм сексуальним життям. Замість цього відбувається наступне. Він каже, підійди сюди. І я все ще думаю, що він мені зараз каже, будь чемною і цнотливою. І він каже, нахились до мене, нахились ще трошки. Я отак от нахиляюсь, і він так от хапає мою голову. Так, а тут стоп. Тут стоп, окей. Бабуся була в цей час на кухні? На кухні, так. На кухні була, окей. Дивись, щоб зробити імажинативну розкрипцію, нам потрібно, щоб ти була в цей час саме в той частці, яка була травмована. Тобто із частки уразливої ось цієї дитини або уразливого підлітка. Саме звідти, не з дорослої частки, як ти тут зараз розповідаєш, як нібито відсторонь, так? Я зараз спробую. Частки, саме, щоб у тебе був контакт з емоціями. Окей, все, я зрозуміла. Тоді треба, мабуть, заплющити очі, так? Так, звичайно. Давай, ми зараз заплющуємо очі. І давай ми зараз себе уявимо в безпечному місці. Ти можеш уявити себе там, де ти зараз знаходишся, або десь у горах, або на березі річки, де тобі дуже-дуже безпечно та спокійно. Так. Свіже повітря, вітерець по обличчю, вдих і видих. Тобі дуже класно, зручно і безпечно. А тепер ми можемо почати нашу подорож. Я буду поруч. У мене є чарівний пульт, який може нас перемістити до будь-яких спогадів. У нього є дуже багато функцій. Він може зупиняти те, що там відбувається. Він може промотувати, ускорювати, змінювати картинку. Ми можемо робити все, що завгодно. І зараз давай ми з тобою по місточку з цього безпечного місця перейдемо в той самий будинок. Так. Залишайся
зараз своїй дорослої частці і розкажи мені, будь ласка, що ти бачиш відсторонь, що там відбувається. Вже коли поцілунок зараз буде? Ні, ось з самого початку давай до, ось за декілька моментів до. Ти зараз мені просто опиши, що ти бачиш навколо себе із дорослої частки. Я пам'ятаю, як я була одягнена. Я до цього ніколи цього не пам'ятала, зараз я згадала. На мені була чорна рубашечка, яку я дуже любила, з таким круглим воротничком. І я завжди до цього ходила з розстібнутою пуговкою, а потім я з гудзиком. А потім після цього випадку я почала її завжди отак от застібувати, щоб нічого не було тут видно. Тобто я в такій класній рубашці і коротенькій спідничці, така в чорно-білу клітинку. Коротше, я виглядала як така дівчинка з аніме. І я себе супер любила, кайфувала. Це я, якби цілесні відчуття розповідаю, не те, що я бачила. І, мені, класно, я просто підходжу. Що я бачу? Тут піаніно, тут диван, там лежить дідусь, тут ковер, килим. Все як зазвичай. Тобто ти зараз перескочила, ти мені зараз розповідаєш від першого обличчя. Добре. Окей, давай тоді від першого обличчя одразу. Що ти відчуваєш? З якими емоціями ти йдеш кликати його за стіл? Ну і упир, як же він мене вже задовбав. Хай сам прийде. Тобто ти йдеш така роздратована. Я подавлю це, я не буду йому це показувати, але взагалі він мене вже задовбав. Я люблю бабусю. Добре. Давай ми уявимо одразу, що ми з тобою дорослі, ось ти доросла Женя, я доросла Даша, ми з тобою стоїмо ось тут десь в углу цієї кімнати, щоб ти знала, що ми за цим всім дивимось. Давай тепер від першого обличчя. Ти підходиш до дідуся, і що відбувається далі? Я кажу, обід готовий. Він каже, підійди поближче до мене. Я підходжу трошки поближче і думаю, що за фігня відбувається? Ладно, окей. Опять знов якісь його приколи. Підходжу поближче. Думаю, зараз мені треба буде вислухати пару його прикольних жартів, і ми підемо обідати нарешті. Він каже, підійди ще поближче. Я підходжу ще поближче. І він каже, і в мені зараз наростає таке відчуття, типу, страху і якоїсь недовіри до нього. І він каже, в тебе вже був перший поцілунок? Я думаю, так, щось новеньке, такого вже до цього не було. Так швидко думаю, ні, скажу ні, тому що нафіга йому це треба знати? Він взагалі мій дідусь, він інша чужа людина, суперстара, взагалі максимально далеко від мене. З іншого всесвіту, що йому ще треба? Скажу ні. І він каже, нахились сюди. І я нахиляюсь, думаю, зараз він мені на ушко, мабуть, щось скаже. І він, в моєму роті з'являється його рот, супер вонючий. Стоп. Зараз ми беремо наш пульт з тобою і ставимо цю всю ситуацію на паузу. Дивись, давай зі своєї зараз дорослої частки. Ось ми з тобою стоїмо тут в куті і бачимо, що відбувається. Уяви прямо зі сторон, як це відбувається. Що він взяв тебе за голову, що він тебе притиснув до себе і намагається тебе поцілувати. Ось зараз доросла Женя, що саме хоче зробити? Ти можеш робити все, що завгодно. У мене є, я ж кажу, цей чарівний пульт, і ми можемо з тобою просто все. Що ти хочеш зараз зробити? Або вмішатися, або роз'єднати, що ти хочеш, яка інтенція? Звісно, втрутитись в це, давай. Підійти, відсунути її. Я підходжу до цього хмиря і милої прекрасної дівчини, знімаю її, убираю її, і я її отак от відсторонюю і кажу йому, ти що, охренел вообще? Ти дебіл? Ти вообще ти ой, я вибачаю. Все, давай. Все добре, супер. Давай. Ладно, ми це запікаємо. Скажіть, ти взагалі Бог удався. Ти що, я любив? Чи що?
Ти що робиш, дебіл? Ти пенсіонер ссаний, сраний, вонючий, що ти лізеш до неї? Потім мені треба зайнятися Женєю. Так, стоп. Мені, на нього похер. Стоп, окей. Саний хрич. Так, Саний хрич. Давай, ти хочеш його кудись прибрати, щоб взагалі його тут не було в цьому будинку? Або що ти хочеш? Або ти хочеш просто взяти цю маленьку Женю та кудись дітись? Звісно, я просто її більше ніколи сюди не приведу. І Супер. якось зроблю так, щоб вона більше туди ніколи не приходила. Просто, щоб вона бачилась з бабусею. Я не думаю, що він небезпечний. Окей, добре. Ми зараз натискаємо на пульт, він залишається. Давай. Я думаю, що з ним треба поговорити моїм батькам. Окей, добре, це ми потім зробимо. Давай, зараз нам треба захистити Женю, нам треба її відвести в безпечне середовище. Давай, уяви це місце безпечне, куди ти хочеш, де ви зараз хочете опинитись з нею. Ми спочатку підемо там в спальню, в іншу кімнату, ми з нею переговоримо, я їй все поясню, що відбулося, а потім ми одягнемось і підемо просто. Давай, дивись, поясни їй зараз, що відбувається. Давай, переходимо в кімнату. Так, давай, я беру її за руку, кажу, пішли. Вона йде, я її обіймаю. Спочатку обіймаю і кажу, Женечка, пусічка, ти дуже гарна дівчина, ти дуже красива, з тобою все гаразд, ти молодець. Там ж це на цьому ситуація не закінчилась, тобто я отримала ще певну кількість вражень від цього поцілунку, який він був вонючий, мокрий. Нам треба зупинити, нам не треба в нього погружатися. Да? Так, нам треба зупинити, щоб його не було насправді. Тоді я в неї скажу, ти щось зрозуміла? Коротше, кажи, як ти себе відчуваєш? Так, і як вона себе відчуває? Все нормально з тобою, все нормально? Каже, вообще, все нормально, я нічого не встигла зрозуміти, що це було взагалі. Де вона зараз хоче опинитися? Тому що це таке дуже тривожне, вона ж йшла така напружена, тут вона розуміє, що починається ось цей такий поцілунок, який ми зупиняємо, і де зараз хочеться опинитись. Я б хотіла піти до бабусі і сказати їй, що бабусь, я зараз піду. Просто бабуся, вона б з нами не пішла, вона б залишилась з дідусем. Я просто хочу, щоб була бабуся і не було дідуся. Окей, давай ми візьмемо бабусю та перенесемось у безпечне місце. Давай? Пультом можна ще все робити. Давай її візьмемо. Можна все робити пультом? Так. Давай його просто вб'ємо тоді. Не можна вбивати, тому що ми ж не коти, давай ми з ним будемо розбиратись по закону. Квантово анулюємо. Ми можемо його посадити до в'язниці, ми можемо викликати санітарів, ми можемо викликати ЗСУ, якщо ти хочеш. Ми можемо викликати швидку із психушки, його заберуть туди і будуть його там перевоспитувати. Давай, по букві закону. Моя мрія, щоб його взагалі ніколи не було. І якщо б можна, в яку інституціональну структуру його треба здати? Ти не хочеш його там, наприклад, посадити за грати, кудись в якусь таку темницю, щоб він там відбував своє покарання і з ним там спілкувались? А мені треба доводити, чого саме він потребує посмертного цього покарання. Посмертного покарання? Ми можемо це потім з тобою зробити іншу техніку на стільцях, де ми будемо карати прям його, якщо ти хочеш. Ні, я не хочу його карати, я хочу, щоб його не було. Куди? Всесвіт, в космос ти хочеш його відправити? Куди? Я його хочу відправити. Давай відправимо. Просто туди, де немає атмосфери. Так. І взагалі нічого. І я йому хочу ще сказати, можна йому скажу? Давай. Ти помилка цього всесвіту. Окей. Абраган. Супер. Давай нам допоможе Тебе не мало бути, ти нічтожество. Супер. Ти нічтожество. Ти нічтожество. Там чмирь.
Давай ми покличемо Ілона Маска з його новітніми технологіями. Він нам пригонить ракету. Ми саджаємо туди дідуся і відправляємо. Па-па! Так, дуже-дуже далеко. В космос. Так, він в мене все життя був як заноза в задницю, реально. Мерзкий, гадкий, колючий, злобний тип. Супер. Ох. Що відчуваєш, коли ми його відправили? Вообще свобода. Вау, клас, полегшення, супер. Тебе ніколи не було. Так, от я йому хочу сказати. Окей. А тепер давай ми з тобою перенесемось в приємне місце. Або ти хочеш залишитись в цьому будинку з бабусею. Або ти хочеш... Ні, я бабусі хочу сказати, знаєш що, бабуся? Ти дуже класна, я тебе супер поважаю, люблю, але твоя жертвільська, терпільська оця позиція, вона в мені теж натренувала оцю любов, типу, надмірну таку. Знаєш що? Я, типу, половина цієї любові – це те, що я тебе люблю, половина цієї любові – це те, що я за тебе відчуваю жаль. Тому ж, якби, не знаю, роби, що хочеш. Я тебе буду любити тепер наполовину, як то має бути, від себе чисто. Якщо хочеш, можеш мене любити теж. Але давай без цього. Без цього. Без колхозного. чого саме? Ну, це от прийти, що ти там зробить, огурчики принесла, супчик принесла, я раба, я вам все принесу, я вас погодую. Отакі от у Без неї були замашки такі. вислуговування. Угу. Ти можеш, давай без знаєш, що, прислуговування. давай ми зараз, знаєш, що з тобою зробимо? Давай ось цю рабську частину їй залишимо зараз. Давай? Тому що ось ця рабська частина, ось ця папелюшка, вона у тебе від неї. Ти взяла її як за модель, як за функціонал, хоча вона дисфункційна. Давай ми просто їй повернемо ось цю поведінку. Давай. Скажемо, це не моє, це твоє, бабуся. Давай, так. Так. Бабуся, це все твоє! Так, супер, Папа, супер, супер. А тепер це бери ще не моє, я Женю. просто стряхну це нахер все з себе. Я більше кілограмів ще ніколи не підніму, якщо це не гіря. Ху, круто. Так, тепер ми беремо ось цю Женечку в костюмі, яка схожа на анімешечку. Ось цю без гудзика, ось з розтягнутий ось тут гудзик. І куди ми з тобою йдемо? Куди ми з нею йдемо? Все можна? Все можна. Вау, ми їдемо в подорожі, лакшері, готелі, взагалі люкс, все найкраще. Бутіки, шопінг. Да. І от в мене був хрещений тато мій. Да. Він мені подарував сережки з перлинами. І він мене завжди так любив, і він мені казав, що я принцеса. От я хочу ще більше такого принцесовського якогось вайбу, щоб в мене були прикраси, щоб вони були такими, ну, якби ніжними, такими, як дівчачими. Коротше, як для дівчини. Так. Для дівчини. Не для жінки і не для дівчинки, а як для дівчини. І щоб мені показали, як я можу бути красивою, і проявляти свою сексуальність, Клас. і при цьому, щоб я була ніжна і тендітна. Вау, круто! Це саме про твою жіночу ідентичність, яка саме формується в підлітковому віці. Клас, це ще одна потреба. Спочатку потреба у безпеці, і зараз така ще одна потреба. Вау, клас! Що саме Женя обирає для себе? У мене буде, я зараз подумала, стильний наряд, як хіппі. Я хочу собі препода по джазовій імпровізації. Вау! Давай Якщо спочатку ніколи не було дідуся? на концерт сходимо, або ти хочеш, щоб саме ти це робила? Ти саме хочеш на викладання? Я хочу навчитись Вау. джазовій імпровізації, і щоб в мене був класний чоловік, Там. який мене буде цьому вчити. А в мене, до речі, ще був один випадок, в тому ж самому віці приблизно, ну, типу за рік чи за два. Давай ми коли мені завершимо ось це, а потім... Ні, я просто скажу. Давай.
Ну, ладно. Давай не будемо змішувати, давай ми задовільнимо ось цю потребу, давай ми знайдемо тобі реально крутого мастера, який навчить тебе грати ось цю джазову імпровізацію. І як Женя хоче, щоб вона там сама з ним один на одинці залишилась і джазувала, або ти хочеш теж залишитись з нею та приглядати за нею ще трішечки? Ну так, в цьому і проблема. Тому що в мене було 2 вчителя з музики, один був барабанщик, і він до мене залицявся, а інший був препод з гітари, і він теж, ну, в общем, підкатував. Ух, травма за травмою, Женя. Ну так, це було після дідуся якраз. Вау. Вау. І це було жуть, це була просто жуть. Я просто відморожувалась від них, як могла. Що зробимо подвійну рескрипцію, рескрипція в рескрипції? Я такого ще не бачила. Ну от тих ситуацій, їх би не було, якщо б не було дідуся. А чому ти так думаєш? Тому що вони ж робили саме те, на що вони здатні. Це ж їх. Твоє це як ти на це реагували? Тому що вони, мабуть, відчували до мене симпатію і закоханість якусь, але те, що я їх сприймала як страшних, і дуже типу, я їх боялася так до паралічу і паніки просто. Я отак от убігала. Типу, цей чувак, він ще жив на одному районі зі мною, і ми з ним одного разу на зупинці перетнулись. Я просто убіжала отак от в інший бік зупинки і отак от стояла, типу, поки автобус не приїде. Тобто, я б їм сказала, типу, ну, ти що, ку-ку? Ти що, ку-ку? Мені 13 років, ти що, гониш? Ну, типу, я б їх, мабуть, не злякалась, а відреагувала б там злостю, наприклад, гнівом, чи просто б їх там, ну, якось зачморила, відшила, все таке. Так, ну ти не могла. Це саме про те, що ми казали, що ти не могла тоді поводитись інакше. А зараз можеш. І зараз ти можеш себе захистити та забрати. Зараз ти можеш собі обрати нормального, чемного вчителя, нормального наставника, а не ізвращугу, який залицявся до підлітка. Його треба карати. Тому що він працює з дітьми, йому можна натравити на нього, наприклад, поліцію, можна натравити на нього купу перевірок, щоб його ганяли та перевіряли, в тому числі і психіатрично. А потім посадити його за грати, якщо він домагався інших дівчаток. Так, я оберу класного, доброго, безпечного чоловіка, від якого буду на 100% відчувати, що він безпечний і нічого поганого до мене не зробить. Так. Хай в нього буде дружина і дочка, чи 2 дочки. Окей, добре. А з цими ми що будемо робити? Ми так зайшли, ми відкрили, і я вже не можу це залишити. Ми відкрили ще один спогад. Так. Так, ну, барабанщика я можу вдарити по яйцям. Ух ти. Ой, чекай, це насильство, да? Так не можна? Так. Ні, якщо це ти захищаєшся в сенсі там, життя та смерті, то, звичайно, ми можемо і відкинути, і там, від себе, знаєш, відштовхнути. Це нормально. Ні, такого не було життя і смерті. Ну, він до тебе підходив, ну ти можеш його відштовхнути, наприклад? Підходив. Я отак от грала на барабанах, і він ззаду до мене отак от підходив, огортав мене якби дуже щільно і починав отак от бити якби паличками. Ну, типу, моїми руками, якби, ну, в общем. Давай ось тут ми теж ставимо стоп. І давай ти зараз своєю дорослою частиною втручаєшся. Я можу від 13 років йому відповісти. Окей, у тебе вже є такий дозвіл. Добре. Коля, мені неприємно, коли ти мене торкаєшся. Убери, будь ласка, руки і взагалі, типу, не роби тілесний контакт зі мною. Хочеш мені щось показати, бери палички, сідай, показуй, і потім я буду це повторювати. Не торкайся мене, просто ніколи. Якщо ти хочеш, ну, типу, бути моїм вчителем. Злякався, відійшов? Він сказав, що без питань. Окей. Ти можеш ще додати, що якщо раз це таке відбудеться,
то я скажу... Галина Геннадівна, Так, так. вже тобі яйця якраз і відірве. Ось, саме так. Клас. Добре. А тепер забирай Женю звідти, від цього збочинця, і давай ми її перенесемо до самого чемного, класного вчителя, як ти кажеш, у якого є жінка, 2 дівчаток, 2 дітей. І він буде дуже тепло, з любов'ю, з такою отцовською, класною такою фігурою для тебе. Буде тебе навчати та наставляти. Зараз як? О, ще кайфово, я приходжу до них в гості. Мене ще їхня дружина його годує вишневим пирогом, ми п'ємо чай після уроків потім. Він мені щось показує. Мені дуже подобається потім грати на піаніно вдома після його уроків. Я прям розквітаю, в мене з'являються креативні схильності. Це для мене прям хобі, кайф. Ще. Ти нібито знаходиш нову класну родину собі. Угу. У мене там ще були певні проблемки з іншими. Так, давай ми залишимо Женю саме там. Ти хочеш залишитись з нею та приглядати? Чи просто залишити її там? І там повна безпека, і там дуже круто. Вона довіряє. Я б хотіла, звісно, за нею доглядати. Я б дуже хотіла за нею доглядати. У нас є чарівний пульт, я можу тебе залишити там теж. Трішечку твою частинку, щоб вона відчувала ось цю опору та силу твою. Щоб вона знала, що зараз як прийде Женя Стрілецька, та відстрелить вам всім яйця. Зрозуміло вам? Ну, там вже нема кому відстрілювати їх, якби. Там нема, ні. Ну, щоб була ця опора. Просто, я б приходила і просто допомагала б, я показувала їй просто естетику життя, як можна прикольно проводити час, як можна занурюватись в культуру. Тобто от все те, купувала б їй сережки нові. Да. Все те, що я хотіла отримати від дідуся, я думала, вау, яка красива бібліотека, які красиві навушники, яке красиве все, яка красива гітара, які красиві шахи. То тепер я б хотіла, щоб просто, він мене якби звабив цією естетикою, а за нею нічого не було. Вони були як картонні якби стіночки такі, порожні абсолютно. І мені б хотілося, щоб в моєму житті знайшлись люди, які б мені це все показали, щоб вони розкрили в мені мій творчий потенціал, і щоб я була творчою людиною. От навіть минулого разу мені захотілося помалювати. Тобто в мені це так... Мені так хочеться цього, щоб зі мною в шахи грали, і на гітарі, і щоб це було і на пікніках, і якби вообще, і в музичних школах. Клас. Давай щоб мене оточували по-справжньому інтелігентні люди, а не ті, які себе ними називають. Супер. Давай ми залишимо зараз тебе, дорослу, інтелігентну, таку привабливу, таку красиву, розумну, поруч Женю, щоб вона могла брати з тебе приклад, якою жінкою вона стане. І ти будеш її вчити малювати, ти будеш вчити її креативу, творчості саме там, в безпечному місці. А ми з тобою, дорослою Женєю, переносимось назад, у нашу реальність. Можеш розплющувати очі. Вау! Видихай. Я хочу ще! Так, стоп. Назови мені, будь ласка, 2 самих великих предмети в твоїй кімнаті. Лампа для освітлення і оця лампа. Окей, це самі великі, ти впевнена? Телевізор тут ще є. Окей, тепер 1 самий маленький предмет. Окей, і 1 красний предмет, червоний. А от червоне серденько тут в скайпі. О, супер. Все, з поверненням. Я ще ніколи так кайфово не проводила час, як в своїй уяві тільки що. Я ніколи не робила 2 маженативні рескрипції. Я навіть не знаю, чи це дозволено, але воно так пішло. Давай ми зробимо такий творчий, такий напрямок. Вау, я такого ще ніколи не робила. Джазова імпровізація? Так, джазова імпровізація. І маженативна рескрипція, або маженативні рескрипції. Саме головне, що ми справились.
І ти справилась, ти захистила і розкидала їх всіх. Вау! Ти сама за себе постояла, це дуже круто. Вау, я зараз побіжу в магаз за шахами, білим роялем і джазовими нотами. Вау, як круто. І Женя зараз в безпеці там. Так. Ти розумієш, що зараз саме ти нібито удочерила її. Саме ти стала для неї ось тією фігурою, класними батьками, якої у неї не було. Так, це взагалі так прикольно. Я ходила якраз в гості до своїх друзів, і вони отакі, інтелігентні. В них там молодша дочка грає на бандурі, і вона сама сочиняє вірші. Коротше, я була в них в гостях, і мені так там сподобалось. І більш старша дочка, їй зараз 12 років. Я на неї дивлюсь, а вона така, типу, гіперінтелектуалка. Вона там за веганство, екологію що-то там розповідає. Вони, коли йдуть там з мамою по вулиці, мама каже: «О, це слива». А вона каже: «А не айва?» Ну, типу, вона така... Я просто подивилась на неї, і я зрозуміла, що там просто цілий всесвіт, цілий космос, вона супер розумна. Ну, вона реально розумніша за мене, тому що я вже з усіма оцими насіданнями, це квадратик, оце кружочок, оце червоне, оце там не червоне. Там, ну, в общем, такі рамки, якби. А вона взагалі без рамок, просто така сплошна імпровізація оця. Я подумала: вау, блін, що це так круто, вона така крута. І я, мабуть, теж була така крута. І ось би мене любили. Непогано б було, взагалі-то. Так, так. Дуже, дуже було. Якщо б нас любили всіх і задовольняли б наші базові потреби, розладів би не було, насильства в світі б не було. Але ми до цього йдемо. У нас дуже важлива місія, насправді. Тому що зараз у нас такий вік політиків, а повинен бути вік психологів, насправді. Тому що там просто жах, що коїться всюди. Ну, ми розмножаємося. Одні психопати, знаєш, які паранояли, ось це все, знаєш, і вони керують цим світом. Це просто жах. Нічого, зараз ми оцей відео запостимо і самі будемо керувати цим світом. Ні, я не стремлюсь. Так. Вау. Круто. Круто дуже. Угу. Такі потужні речі, Женя, потужні. Блін, цікаво, я думала, що імажинативну розкрипцію треба таким чином проводити, що травматичний досвід треба спочатку допрожити до кінця в повному об'ємі, і потім, якби, тебе приходять, вже захищають і задовольняють твої потреби. Ми тоді можемо завалитись. Ну, ось дивись, ми тоді можемо і ретравматизуватись, і завалитись. Ну, ось тому що, наприклад, прикинь, якщо б це було сексуальне насилля і саме з проникненням, то ти, типу, стоїш і дивишся, як відбувається ось це зґвалтування і проникнення. Ми не можемо на це дивитись, це ненормально. Ми можемо ретравматизуватись, і нам потрібно зупинити це тому що ти знаєш, як це відбувалось, і ти знаєш, що буде далі. А ми якраз таки зупиняємо і не даємо цьому статися, розумієш? Щоб не було ретравматизації, щоб ми не завалились. Тому є ось це стоп, зупинення, так, щоб ми не завалились, а переграли. Круто! А я думала, це так, типу, відбувається епізод, і коли він вже там на 90% відігрався, типу, залітає поліція у вигляді там психотерапевта з дорослим дивлячись, які ситуації, краще ні. Коли ми просто проговорюємо і зразу раз, тоді ми можемо. А якщо відбувається саме якась така точечна ситуація, то тоді ми не даємо цьому статися і цьому відбутися. Ми кажемо, а якщо декілька років поспіль відбувається якийсь певний епізод? Ми обираємо тоді, якщо це, наприклад, там було постійне якесь там насилля, ми можемо точечні самі такі там перші, наприклад, якщо ми згадуємо, зробити в імажинативній розкрипції, а потім просто проговорювати це все. І зразу в раз проговорювати, прописувати, щоб воно архівувалось. Переводити в автобіографічну цю пам'ять, так. Або ми можемо просто в кожен раз заходити і в кожному разі ось це робити. Кожен раз. Угу.
Ну, добре, все, тоді який в нас подальший план? Я тепер хочу це зробити на регулярній основі. Я ще хочу, знаєш, що додати? Мабуть, щоб це, знаєш, зробили і потім кудись туди. Тому що нам треба пояснити, що це імажинативна рескрипція в нас виглядає як така, як магія якась, як щось таке околонаукове таке. Так, там симпульт, чарівний, щось типу такого. І для людей, у котрих є такий науковий склад ума, у котрих дуже класно розвита ось ця там підкорка і все інше, вони просто це можуть знецінити і сказати, боже, що це за маячня? Це не маячня, це науково доведений метод, тому що нашому мозку все одно це відбувається в реальності або це відбувається в нашій уяві. І це легко перевірити на лимоні. Якщо ми зараз з тобою заплющимо очі, уявимо лимон, який ми ріжемо, як ми беремо дольку, як ми кладемо її під язик, починаємо смоктати, а потім видавлюємо часок, то у нас буде виділятися слина. А лимону насправді нема, він є тільки в нашій уяві. Тому саме так працює імажинативна рескрипція. Ось. Угу. Я реально зараз, я реально себе всередині відчуваю, що моя джазова імпровізація з вчителем, його дружиною і його 2 дочерьми – це моє реальне минуле. А дідуся ніколи не було. Він мені просто там наснився десь. Так, саме так. Я реально так відчуваю. Так, я знаю. Саме так це працює. Це реально меджик, знаєш, ось воно, і нібито таке просте, ну просто зайди та переграй. Але нам дуже потрібні свідки цього всього, типу нам потрібен терапевт, щоб це все, знаєш, закріпити, щоб хтось був свідком цього всього. Тому що зазвичай насилля відбувається за закритими дверми. І чому відбувається травма? Тому що насильник не покараний. Залишається. Ось коли я також працюю, там, наприклад, з сексуальним насильством, то дуже впливає, як швидко пішла, наприклад, дівчина та заявила в поліцію. Тому що саме травми у тих людей, котрі дуже сильно соромляться і не йдуть про себе заявляти, не відстоюють себе. Вони просто роблять вигляд, що цього нема. Але це було. І травми може не статися, якщо дівчина одразу після зґвалтування піде до поліції, опише декілька разів, що з нею відбулося, як він пах, яке у нього було татуювання, що взагалі це було і де і як. І якщо це буде нормальний поліцейський, який її підтримає, а якщо вони ще і знайдуть, і посадять, і покарають, все. Це якраз таки архівується як просто жахливий досвід, який був. Вона може жити далі. Так, тепер я хочу в тебе супервізію. Ми з Дашою проводили цю імажинативну рескрипцію 2 тижні тому. І я можу офіційно підтвердити, що не тільки сам процес сесії був супер таким феєрічним, легким, приємним, позитивним, і дуже було цікаво виступати в ролі клієнтки. Але і попри те, що я вже понад 10 років свідомо працюю над ануляцією наслідків свого травматичного досвіду, все одно навіть за 2 ці тижні моє життя встигло змінитись на краще саме після імажинативної рескрипції, і це проявляється в тому, що, якби парадоксально і неочікувано це для мене самій не було, я стала більше піклуватись про себе і більше проявляти турботи про себе. Це така нова форма моєї любові до себе. І потім я стала ще більш смілива і відкрита до креативності. Тому, друзі, напишіть, будь ласка, коментар вдячності Даші за те, що вона погодилась нам з вами показати, як працює справжня, якісна психотерапія. Дашенька, я тобі дуже дякую за те, що ти з'явилась в моєму житті. Я тебе дуже люблю. Ти змінюєш моє життя на краще. Друзі, я вам всім дуже дякую за те, що ви є в моєму житті. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, чекайте на моє нове відео. Пишіть Даші в Інстаграм, заходьте на її сайт, записуйтесь до неї на консультацію. Всі контакти Даші я залишу в описі до цього відео. Слава Україні і всім па-па!